Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 21 тисячі осіб ліквідовано, танків 873 одиниці, бойових броньованих машин 2238 одиниць, артилерійських систем 408, РСЗВ, 147, засобів ППО 69, літаків 179. Гелікоптерів 154, автомобільної техніки 1557, кораблів Катерів 8, цистерн з ПММ, 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 191, спеціальної техніки 28, пускових установок ОТРК та РК 4. Підрахунок триває.